У Кропивницькому створили гарячу лінію з питань ринку землі. Жителі області зможуть дізнатись, як юридично оформити купівлю-продаж земельних паїв або повідомити про факти рейдерства. Безкоштовні консультації громадянам надаватимуть фахівці департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації. ВОДА наголосили, за допомогою нового сервісу прагнуть зробити ринок землі прозорим та запобігти тіньовим оборудкам. Як зазначили в облдержадміністрації, гаряча лінія працюватиме з понеділка по п'ятницю з 8 до 18 години. Починаючи із 1 липня, в Україні стартувала наймасштабніша і найвагоміша із реформ – це земельна реформа, і розпочато ринок землі. Тому я би не хотіла, щоб в нас в області певного чину маніпуляції із основним нашим національним багатством, і в тому числі і от такі якісь рейдерські захоплення.